Для створення будь-якої сучасної веб-сторінки необхідно використовувати принаймні двома мовами – це HTML та CSS. HTML використовується для логічної розмітки веб-сторінки, тобто вказує браузеру, що знаходиться на ній, в якому порядку. Завдяки мові HTML браузер вводить на екрани тексти, малюнки, відео, формує веб-сторінку. А CSS пояснює браузеру, як повинні виглядати всі ці об'єкти. У каскадних таблицях стилі описується колір, накреслення, розмір шрифту, відступи, вирівнювання, кольори фонів або фонові малюнки, властивості таблиць, зображень, форм, позиціонування елементів і таке інше. Отже, використання двох методів опису веб-сторінки дозволяє працювати окремо з містом HTML і окремо з дизайном сторінки в каскадних таблицях стилі. Також існує ряд графічних елементів, присутніх на всіх сторінках сайтів, і їх опис займав багато місця в коді кожної сторінки раніше. Завдяки CSS з'явилася можливість, раз описавши об'єкт в окремому файлі таблиці стилі, просто підключати його до необхідних сторінок, не перевантажуючи кодом самі інтернет-сторінки. Таким чином, для редагування дизайну всього сайту в цілому тепер не потрібно редагувати всі сторінки сайту, досить відкрити файл з налаштуваннями таблиці стилей і поміняти параметри в ньому. Отже, CSS – це мова стилі, яка використовується для опису зовнішнього вигляду веб-сторінок і дозволяє розділити зовнішній вигляд і поведінку веб-сторінки від її структури та вмісту, що робить розробку більш гнучкою та ефективною. Сьогодні ми трохи розглянемо теорії і на прикладах почнемо знайомитись з базовими принципами. Основні принципи каскадної таблиці стилей – це те, що існує розділення зовнішнього вигляду веб-сторінки на окремі блоки, кожен з котрих може мати свої власні стилізації. Для цього каскадна таблиця стилів використовує властивості, які описують колір, розмір, шрифт, відступи та інші параметри елементів на веб-сторінках. У CSS є декілька принципів, які допомагають використовувати мову більш ефективно та гнучко. Одне з таким принципом є каскадність, яка дозволяє використовувати як глобальні, так і локальні стилі для елементів. Завдяки цьому можна легко змінювати зовнішній вигляд веб-сторінки в залежності від вимог дизайну та функціональності сайту. Іншим важливим принципом є спадкування, що дозволяє властивостям батьківських елементів автоматично спадати на дочерні елементи, що дозволяє легко та швидко стилізувати веб-сторінки, зменшуючи кількість коду, який потрібно описати. Про використання ми можемо сказати, що ми можемо використовувати як вбудований стиль в HTML-документ, так і зовнішні файли. Використання зовнішніх файлів має декілька переваг. Зокрема, можливість повторного використання стилів на різних сторінках, зменшуючи обсяг коду та спрощуючи редагування. З використанням зовнішнього файлу каскадну таблицю стилів можна швидко та легко змінювати вигляд. Достатньо замінити відповідний файл каскадної таблиці, який використовується на усіх сторінках сайту. Основне призначення CSS полягає в розділенні зовнішнього вигляду на блоки. Також дозволяє змінювати вигляд елементів залежно від їх стану, наприклад, при наведенні миші на посилання. Одним з важливих призначень є підтримка різних пристроїв та розмірів екрану. Завдяки каскадній таблиці стилів можна легко та швидко адаптувати веб-сторінки під різні пристрої та екрани, що дозволяє покращити користувальницький досвід та забезпечити більш широку аудиторію. Існує таке поняття, як CSS-селектор, який використовується для вибору елементів, які потрібно стилізувати. Селектор може використовувати класи, ідентифікатори, теги та інші атрибути елементів.
HTML. Є декілька типів селекторів, які можна використовувати. Наприклад, класовий селектор, який використовується для вибору елементів з відповідним класом. Або елементний селектор, який використовується для вибору елементів з їх тегами. Існує також ідентифікаторний селектор, який використовується для вибору елементів за відповідним ідентифікатором. Отже, CSS дозволяє розділити зовнішній вигляд веб-сторінки від її структури та вмісту. І ми можемо використовувати зовнішній файл при цьому. Розуміння основних принципів та використання селекторів є важливим для ефективної роботи з CSS. А також, взагалі, CSS надзвичайно важлив для розробки вебсайтів та підтримки їх оптимальної роботи. Він дозволяє створювати стильні та корисні веб-сторінки, а також знижує час на затрати та розробку і підтримку сайту. Тому знання CSS є необхідною складовою кожного веб-розробника. Ми трохи говорили про застосування та призначення каскадної таблиці стилей. А далі ми з вами поговоримо про конкретний синтаксис, принципи використання та описи цих так званих стилей. Яким чином ми можемо взагалі використовувати ці стилі? Ну, базовий синтаксис, мабуть, почнемо з нової сторінки. І подивимось ось такий приклад. Опису. А, пробачте, спочатку, мабуть, ми повинні продемонструвати, яким чином ми взагалі можемо використовувати наші каскадні таблиці. Так, щось я тут наплутав зі сторінками. Визначення стилей. Спочатку подивимось, як ми можемо використовувати взагалі визначення стилей. Перший варіант, який нам доступний, цей варіант, мабуть, ми можемо назвати щось на кшталт вкладень або inline style. Так, ось такий варіант. Яким чином ми можемо його використовувати? Ми можемо використовувати його у загальних тегах. Ну, наприклад, у нас з вами існує тег параграфа, який ми з вами взагалі-то вже розуміємо. У нас існує загальний текст, я, як завжди, буду виділяти кольором системні елементи. Отже, вкладення дозволяють нам розробляти загальний вигляд цього елементу завдяки того, що ми з вами можемо використовувати таку властивість внутрі самого тега. Внутрі самого тега. Ми встановлюємо цю властивості style та у кавичках
розташовуємо правила каскадної таблиці стілей. Це перший варіант. Другий варіант. Ну, взагалі, такий варіант, як ви розумієте, завдяки такому варіанту ми можемо у самому тексті HTML сторінки надавати зручності деякі, але цей варіант ускладнює код, додаючи до кода кожної з веб-сторінки, до кожних цих тегів багато зайвого. І якщо у нас однаковий стиль використовується на усіх веб-сторінках, краще за все використовувати підключення документа, зовнішнього документа. Зовнішній документ у нас з вами підключається завдяки зв'язуванню, або це у нас на нашої мові має назву лінкінг. Завдяки тегу зв'язування ми з вами можемо отримувати, тобто підключати зовнішній документ. Як це виглядає? Виглядає це наступним чином. Ось таким чином ми з вами підключаємо за допомогою тега link. Цей тег, ну, частіше за все ми розташовуємо у головній частині, у хеді. Отже, ми підключили до хеда, це ми якось ось так розроблено. Синтаксис rel дозволяє описати стиль того, чому зовнішнього файла StyleSheet. Type визначає тип документу, ну це текстовий документ, каскадна таблиця стилі. І властивість href, яку ми з вами вже знаємо по вивчанню гіперпосилань, там та сама властивість дозволяє вказати шлях до вашого конкретного документа на сервері або зовнішньому ресурсі. Отже, частіше за все використовується саме зв'язування для підключення зовнішнього документа до усіх сторінок веб-сайтів. І взагалі можливо підключати декілька документів з каскадними таблицями стилі, наприклад, щоб не ускладнювати код та спрощувати можливості передагування, ми, наприклад, для оформлення загальних елементів, фонів, курсорів, відступів загальної структури сайту можемо створити окремий стиль, наприклад, якийсь там main стиль CSS, розташувати ці налаштування там. Наприклад, налаштування текста зробити в документі текст CSS, описати висоти, товщини, кольори шрифтів та таке інше. І створити файл ще додатковий текст CSS. Налаштування блокових елементів, елементів деталі оформлення можливо там дійсно зберігати у файлі, які будуть мати назву style.css. Ну, за ваших потреб, за потреб того, з яких які елементи ви будете використовувати, ви можете декілька цих зовнішніх файлів підключати та зберігати це все. Також ми можемо вбудовувати елементи каскадних таблиць стилей саме у HTML-документи. Вбудовування, або якщо це поняття на англійській мові, це embedding, до HTML ми можемо вбудувати за допомогою синтаксиса відповідного. Синтаксис виглядає наступним чином. Теж додається текст стайл спочатку та наприкінці. Це теж парний тег. Ось таким чином. А далі ми описуємо, ну, наприклад, тут ми для параграфа, приклад надалі,
Значить, і тут ми будемо теж надавати для параграфа. Ось таким чином використовуються фігурні скобки для того, щоб надавати правила у каскадну таблицю стілей. Ось три варіанти визначення стілей для того, щоб ми з вами змогли цим працювати. Вбудовування теж не найкращий варіант, тобто на кожної сторінки ви повинні ці стілі додавати. Краще за все, я ще раз підкреслю, використовувати зв'язування зовнішніх документів, яких ви це оформлення будете надавати. Рухаємось далі. І зараз вже будемо розглядати базовий синтаксис так званих правил. Ну, тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що усе це, що ми бачимо на екрані, це у нас правила каскадної таблиці стилі. Ну, як ми розглядали зміст елемента в HTML-мові, так само будемо розглядати вміст і цього правила. Я скористаюсь, наприклад, тут кривою Bezier для того, щоб построїти вам ось такий елементик, який буде демонструвати цей зміст. Це у нас визначення. Визначення або декларація, інакше кажучи. Ну, декларація не наша мова. Чому? Тому що в англійській мові це так і є. Declaration. Що це? Це саме є та властивість, яку ми визначаємо. Color. Ну, тобто кольор. Для нас це, я думаю, що зрозуміло. Далі. Це у нас з вами властивість. Ну, це теж зрозуміло. Тобто на державній мові. Так, чомусь у мене тут. Властивість. Та відповідне значення цієї властивості. Тобто декларація складається з двох елементів. Це властивість та її значення. Value. Ну, отже, ми з вами визначились з базовим синтаксисом правила. З правил складається все це, за допомогою чого ми з вами будемо будувати зовнішній вигляд. А правило складається з визначення. Визначення поділено на властивість та значення цієї властивості. Тобто це колор чогось, це фон, бекграунд чогось. Ну, тобто без розуміння англійської мови тут теж на коди ми з вами не подінемося. Так, і перемикаємось. Далі рухаємось, вивчаючи базовий синтаксис. Ми далі поглянемо
Так, одну хвилинку подивимось, що ми повинні тут переглядати. А, приклади. Ну, приклади, як ми можемо це використовувати, додаючи стіль за допомогою вкладень. Ну, ось у нас є якийсь загальний текст, який ми можемо використовувати. Ну, на прикладах давайте роздивимось. Одну хвилинку, десь в мене був відкрит CodePen для того, щоб ми... Так, не воно. Для того, щоб ми з цим попрацювали. А, ось він. Тобто, ну, нехай у нас існує... Нехай буде у нас заголівок H1, який ми дуже гарно бачимо. Отже, що ми можемо зробити на прикладі? Позначимо стайл. Так, щось я дуже велику кількість ошибок роблю. Далі ми з вами ставимо знак дорівнює і властивості. Створимо там деяке правило, яке буде із властивості. З декларації наш колір. Двокрапка. І нехай колір у нас буде голубий. Ось такий. Або колір нехай буде червоний. Ось такий. Тобто ми з вами розробили ось таким чином та стилізували наш заголівок за допомогою каскадної таблиці стілі. Якщо ми спробуємо використовувати каскадну таблицю стілей, окремий документ, і в окремому документі спробуємо стилізувати ці елементи якісь. Ну, нехай ми зробимо ще один приклад для того, щоб це з'ясувати. У нас буде декілька заголівків. Ми зробимо декілька заголівків другого рівня. Та ще скористаємось параграфом для того, щоб туди надати який текст, що розповідає щось, нехай про наші стилі. Ось, нехай кусок, абзац тексту, який розповідає про те, як ми можемо це застосовувати. Отже, для того, щоб стилізувати ці заголівки та текст, нам, якщо ми користуємось інструментарієм визначення, за допомогою вкладень необхідно буде до кожного тега додавати цей елемент. Це є незручним. Отже, ми скористаємось спочатку вбудовуванням. Беремо ось ці елементи. Я їх просто здублюю. Та надамо, ну, взагалі їх надають до тегу head частіше за усе. Але ми можемо їх надавати і по тексту. Це буде ускладнювати нам життя. І ми з вами скористаємось наступним. Тут у нас існує заголівок H1. Отже, ми відкриваємо та закриваємо дужку, і для цього заголівка спробуємо надати правило. Ну, те ж саме правило по кольору. Нехай це буде щось червоного кольору. Так, зараз будування працює без ось цього додаткового елемента. Якщо ми на веб-сторінці будемо працювати,
відкриємо. Так, знов код PN я загубив. Отже, якщо ми будемо працювати, та що ж таке? Таким чином, ми просто вказуємо в хеді, ось тут згори, параметр стиль для цієї сторінки, і в цьому параметрі style ми можемо надавати відповідне значення. Для параграфу, наприклад, color, два крапка, нехай буде красний, точка з комою, якщо я не помиляюсь. Потрібно подивитись. Ну тут я взагалі це правило не надав. Мабуть, зробимо. Ось таким чином кожне правило у нас буде завершуватись на нашому синтаксисі. Точкою з комою. І таких цих правил ми можемо розробляти безліч. Правило перше, правило друге та таке інше. Для того, щоб це якось у нас гарно виглядало, ми можемо це ось таким чином якось розташовувати, щоб було зрозуміло, що до чого відноситься. Отже, рухаючись далі за вбудуваннями, у нас правило, яке описує колір, є правило, яке описує розмір тексту, в відповідних одиницях, ну, наприклад, 16 пікселів, та таке інше. Або 10 пікселів. Ну, бачите, що дійсно застосовується та змінюється. Також можливо це застосувати до наших заголівків H2 або H1. Ось таким чином. Це заголівок H2, це заголівок H1. Якщо нам з вами потрібно до декількох елементів застосувати правила, ми можемо надавати їх за допомогою коми, наприклад, ось таким чином. У нас буде застосовані ці елементи і для заголівка H1, і для відповідно звичайного тексту, який у нас у тегі параграфа було зроблено. Також ми з вами можемо використовувати зовнішній документ. Якщо ми користуємось цим сервісом, тут існує окрема можливість надавати властивості до цього. Ну, тобто, ось у нас, нехай це буде властивість до тега H1, налаштування, це для параграфа. Нехай у нас колір буде інший, наприклад. Наприклад, зелений. Ось. Так, мова. Наприклад, зелений. Та трохи збільшимо розмір для того, щоб це побачити. Отже, таким чином ми можемо використовувати або у зовнішньому документі, або у самій структурі. Три варіанти на підключення цих властивостей ми з вами визначили. Рухаємось далі. Що нам потрібно знати? Нам потрібно знати, наприклад, як працює каскадування. Принципи каскадування у нас з вами можемо ми з вами розглядати ось такий
варіанти. Ну, трохи зменшимо ось тут кількість елементів і зробимо наступне. Так, я це поки що приберу. Нехай у нас буде параграф. Нехай у нас буде шар. Блочний елемент. І ще один параграф. Це у нас буде перша строка, це у нас буде друга. От нехай це буде рядки, да? Перший рядок. Другий рядок. Третій рядок, да? Якщо ми з вами застосуємо, я буду користуватися цим елементом, стіль, наприклад, для дівів зеленого кольору, ми з вами можемо це зробити наступним чином. Ну, нехай див. У нас з вами буде стіль у документі. В ньому ми вкажемо, що нехай наш div буде текст його зелений. Ну, оскільки тут один елемент, ми з вами крапку з комою ставити не будемо. Далі. У нас є зовнішній документ. У зовнішньому документі ми перевизначимо колір для нашого діва. Ось таким чином. Перевизначили, та далі до усіх параграфів ми застосуємо теж, нехай це буде параметр кольору, але ну теж нехай буде, ой, втратив тут дужку. Отже, дивитись, усі наші рядки будуть червоного кольору. Але якщо ми скористаємось внутрішнім стілем прямо ось отут, перевизначимо колір, наприклад, на якийсь блакитний, якийсь блакитний, ми бачимо, що у нас з вами вага цього правила, яке задається саме в окремому елементі, вона буде переважати вагу того, що визначено у зовнішньому документі каскадної таблиці стилів, та також у тому, що визначено у стілям у самої сторінки, якщо дійсно там є ці визначення. Тобто, таким чином ви можете аранжувати елементи та надавати їм якесь підкреслення індивідуальне. Якщо у вас загальний стиль вашого документа зберігається у каскадної таблиці стілі, але для того, щоб підкреслити якісь конкретні елементи, можливо вбудовувати. І це буде перевизначати і переважати за вагою правила, які
застосовуються саме там. Отже, це якщо казати має назву успадкування елементів, і ми передивилися, як воно працює. Так, сьогодні ми трошки ще, так, я втратив знов презентацію, ми трошки ще поговоримо про одиниці виміру. Одиниці виміру. У нас вони будуть поділятися на відносні та абсолютні, як завжди. До відносних одиниць ми з вами будемо ось таки. Так, чомусь у мене, як завжди, це дивно виглядає. Ну, нехай вони ось так виглядають. До абсолютних частіше за все ми теж будемо використовувати ось такі варіанти. Якщо з абсолютними нам більш-менш все відомо, то на відносних ми трошки зупинимося для того, щоб подивитись, що взагалі там таке. Ну, по-перше, ми бачимо, що до відносних відносять пікселі та відсотки. Ну, з пікселями та відсотками ми з вами більш-менш знайомі. Але наступна одиниця, яка має назву ЄМ, це одиниця, яка використовується для задання розміру шрифту, враховуючи розмір шрифту батьківського елементу. Ну, наприклад, якщо розмір шрифту батьківського елементу дорівнює 16 пікселів, а розмір задається як 1,5 ім, то розмір елемента буде 16 помножити на 1,5, тобто 24 пікселя відносно батьківського елементу. Позначка. Від чого це залежить? Відносно батьківського елемента. Частіше це використовується для задання розмірів шрифта. Існує одиниця виміру, яка має назву X. І ми з вами теж можемо використовувати ці одиниці. Яким чином?
Ну, взагалі-то EM і X залежить від розміру шрифта, йому можуть бути різними для кожного елемента. Одиниці X використовуються у вираженні розмірів, які повинні бути пов'язані з X висотою шрифта. А X висота, грубо кажучи, висота маленьких літер. Ну, такі як A, C, M, O, шрифти, які мають однаковий розмір, можуть відрізнятися один від одного розміром їх маленьких літер, і ще важливо, одиниця їх доступна, коли у деяких зображеннях збігається X висота. Ну, тобто, це від розміру шрифта батьківського елемента, а це від розміру маленьких літер залежить. Так, ну що тут взагалі існує у нас з вами? Сантиметри, міліметри, дюйми, поінти та піки. Це елементи, з якими ви вже знайомі, тому що ми курси вивчали під час поліграфії. Це одиниці залежні від фізичних розмірів, ну, частіше за все від дюймів, тому що використовувалася англійська, ну, або європейська система вимірювання. Отже, про те, які одиниці ми можемо застосовувати, ми з вами трохи поговорили. Та рухаємось далі, що у нас там далі. Розглянемо селектори тега і класа. Отже, що таке селектори тега, ми з вами вже розуміємо. Для того, щоб користуватися селектором тега, ми будемо використовувати звичайний синтаксис. Тобто ми з вами позначаємо тег, або через кому ви можете позначити декілька тегів, наприклад, там тег B, тег H1 та таке інше, для того, щоб надати те, що потрібно робити. Для того, щоб різним тегам назначати різні однакові властивості, можливо використовувати клас. Для того, щоб скористуватись класом, нам необхідно цей клас визначити. Ну, наприклад, у нас існує, на прикладі параграфу, мабуть, це подивимось, параграф клас, і ми з вами в кавичках додаємо, ну, наприклад, щось там green color буде. Тобто це в нас системний тег, як завжди. Ну, далі у нас тут є звичайний текст, там ми з вами завершуємо тег P. Отже, ми визначили, так, а чому я це додав туди, отже, ми з вами визначили наш клас. І далі, для того, щоб звертатись до класу, ми можемо використовувати наступний синтаксис. По-перше, якщо ми будемо, ну, цей клас, ну, його можливо надавати до любих тегів, не тільки для тега P, можливо, це для тега div. Теж робити
ось таким чином. Та таке інше. Як ми можемо звертатись до класу? Звертатись до класу можливо за допомогою наступного правила. Якщо ми бажаємо звертатись до усіх елементів, до яких ми застосували тег клас GreenColor, ми з вами будемо ставити крапку у правілі, писати назву класу, ну і надавати далі вже синтаксис цього класу. Якщо ми будемо застосовувати такий варіант до усіх елементів. Буде застосовано це визначення з налаштуванням. Але інколи нам потрібно буде звертатись трохи інакше. Ну, наприклад, у нас є блочні елементи, строчні елементи. І давайте на прикладі подивимось, як це нам може знадобитись, як ми можемо це використовувати. У нас з вами існує декілька рядків. Нехай буде... Так, ми все приберемо. Нехай у нас буде 4 рядка, 2 блочних, 2 параграфи. І ми з вами визначаємо, наприклад, усі з них будуть мати клас, якийсь клас, наприклад, ну нехай А1, щоб не замислюватись над змістом, а вже ж краще назначати з якимось смисловим або семантичним наповненням, щоб було зрозуміло, що ми тут взагалі використовуємо. Отже, якщо ми бажаємо до селекторів звертатись класу, ми ставимо значення А1, та у дужках робимо, ну, наприклад, визначення колір красний або колір там якийсь зелений. Працює? Працює. Але якщо ми бажали би, щоб змінювалися властивості лише блочних елементів шари, тіф, ой, а чого ж ми, я інсют натиснув чи що? Так, пробачте, щось у мене. Діф А1, да? Якщо я не помиляюсь. Якщо б ми бажали звертатись тільки до блоків діф з цієї властивості, або тільки до параграфів П, цими властивостями, так, чомусь, а, пробачте, в мене тут ось що було, я не побачив згори, що там був стиль. Отже, якщо ми звертаємось тільки до блоків, які мають клас А1, ви бачите, що тільки блоки будуть цим правилом користуватись. Якщо до параграфів, що мають клас А1, тільки
теги P будуть оформлені відповідно до цих ось умов. Тобто до конкретних елементів, до конкретних елементів ми з вами ставимо. Синтаксис буде виглядати наступним чином: тег крапка назва класу, а далі ми з вами використовуємо вже правило, завдяки котрими ми з вами це будемо визначати. Ми тут наведемо приклад для того, щоб було зрозуміло, про що саме йдеться. Ось таким чином, нехай. Тобто це приклад, в котрому ми з вами будемо застосовувати лише до тих дівів, які мають клас green. Таким чином, не всі елементи, а ось такі, які ми вкажемо, може бути застосовані за певним класом. Ще, що ми можемо робити? Річ у тому, що окрім класів, ви бачите, що ми можемо класи використовувати безліч разів. Класи ми можемо використовувати безліч разів, надаючи ці властивості чи назви класів любим тегам, які ми з вами потребуємо. Але річ у тому, що окрім класів, існує ще і ідентифікатори, до яких теж можливо звертатись. Як позначаються ідентифікатори? Ось таким чином синтаксис буде виглядати. Так, тут у нас, як завжди, звичайний наш текст. Це у нас тег P. Ось таким чином виглядає ідентифікатор. Навіщо потрібен ідентифікатор? Ідентифікатор можливо призначити тільки одному конкретному елементу. Він не може повторюватись протягом нашої сторінки, тобто цей елемент буде унікальний, і ідентифікатор теж буде унікальний. До ідентифікатору ми можемо звертатися, використовуючи мови веб-програмування та ще чогось іншого. І використовуючи ідентифікатор, таким чином ми зможемо надати унікального вигляду, унікального дизайну конкретному елементу, одному, що має цей конкретний ідентифікатор. Синтаксис, який можливо використовувати для... Так, мабуть, я це спробую сюди перенести. Що у нас це буде? Ставиться знак решітка та знак значення X. Ось таким чином. І далі ми з вами використовуємо правила. Якщо ми будемо пробувати конкретизувати, наприклад, до тегу параграф, можемо це надавати, решітка X. Ось таким чином ми можемо конкретизувати
те, що цей ідентифікатор повинен належати до чогось там, когось там, до конкретних елементів, які вкладені один в одне. Ну, про інші селектори ми можемо поговорити трохи окреміше. Які селектори атрибутів ми можемо використовувати? Про це можливо побачити, якщо ми з вами будемо користуватись. Ще правило, яке я не розглянув, не вказав вам. Тобто, якщо потрібно всім елементам призначити якусь властивість, ми можемо з вами зробити маску, ну, додати зірочку, яка дозволить нам застосувати до безлічі елементів цю чи іншу властивість. Окрім цього, ми з вами ще повинні дізнатись про такі параметри, як псевдокласи та псевдоелементи. Навіщо взагалі нам використовувати ці речі? Псевдокласи або псевдоелементи. Ну, надамо, мабуть, приклади для того, щоб подивитись, що дозволяє нам робити псевдокласи, псевдоелементи. Ну, наприклад, у нас існує гіперпосилання стандартне. В стандартному вигляді гіперпосилання має значення псевдокласу e-link і блакитного кольору. Якщо ми, наприклад, проводимо курсором миші над цим елементом, у нас змінюється колір на красний. Якщо у нас, пробачте, hover, це, якщо я не помиляюсь, проведення мишкою, ел. Якщо це гіперпосилання вже ми відвідали, колір цього гіперпосилання буде зеленим та таке інше. І ви бачите, що за допомогою цих псевдокласів можливо використовувати ці властивості для гіперпосилання. Наприклад, далі у нас є елементи, які дозволяють звертатись до певних частин, наприклад, абзаців. Існує псевдоелемент first letter, який дозволяє до першого слова в абзаці звертатись та надати йому іншого кольору. До першої лінії, до першого дочірнього елемента та таке інше. Ну, тобто нам потрібно переглядати документацію для того, щоб ці властивості використовувати там, де це потрібно. Якщо ви потребуєте виділення якихось окремих елементів за окремими їх містознаходженнями або властивостями, то потрібно буде використовувати псевдоелементи. Далі, ми з вами
властивості шрифтів розглянемо трошечки. Розглянемо трошечки синтаксис за властивостями шрифтів. Тип шрифта визначається властивістю font family. Приклади. Ну, надамо стандартний приклад Arial. Ось таким чином це буде виглядати. Накреслення та таке інше. У попередніх відео ми дізналися, де брати ці властивості. Google Fonts, наприклад. Google Fonts. Властивість висота шрифта. Бо розмір шрифта, мабуть, краще так зробити це. Існує декілька варіантів прикладів задаття розміру шрифта. Семантично або з використанням одиниць виміру. Одиниці виміру ми нещодавно тут десь пробували розглядати. Ось вони, да? Це не всі одиниці виміру, які взагалі існують, але це базові, з якими ми можемо стикатися. Далі, що у нас вага шрифта, font weight. Вага шрифта може бути наступною, ну, задаватись, мабуть, на прикладах краще це бачите. Normal – це жирний, жирний подвійний, та ми можемо задавати певне значення. Накреслення шрифта – font face. Може бути звичайний або курсив. Варіанти літер. Font variant. Може бути нормальний за висотою або великий small caps. І ми можемо подивитись приклад того, як усі ці елементи однією строкою. Ну, однією строкою може не дуже буде зрозуміло, що у нас є певна стилістика, яку можливо використовувати. Запис ми можемо ось таким чином позначити цю стилістику. А це приклад цієї стилістики. Тобто спочатку йде стіль, normal або italic, да? Варіант вага та таке інше. Можливо, це надавати через пробіли. Якщо ви дуже обізнані, ми з цим можемо впоруватись. Далі. Вирівнювання шрифту. Ми знайомі вже, вивчаючи мову HTML, з методами вирівнювання, і цей значення ви теж тут бачите. Лівий край вирівнювання абзацу мається на увазі в даному випадку, якщо це стосується тексту. Лівий, правий за заповненням сторінки. Далі. У нас існує можливість застосовувати до гіперлінків, частіше за все text decoration використовується. Немає підкреслений, закреслений, перекреслений та таке інше. Ну, взагалі, перелік властивостей шрифтів там має дуже велику кількість і відступ між літерами, відступ між рядками, розміри, обгортання, прогортання,
та таке інше. У нас там дуже-дуже багато елементів, які ми можемо використовувати для властивості шрифтів. Ну, а звертаємось до документації для того, щоб впорядкувати елементи, які нам потрібні. Далі, нам частіше за все теж прийдеться зустрічатися з налаштуванням або фону якогось елементу, або навіть заливаннями деяких елементів. І ми з вами розглянемо перше. Ну, властивість кольору, з котрою ми вже знайомі. Частіше за все це мається на увазі колір шрифту, але інколи це може бути колір і іншого елементу. Річ у тому, що якщо це буде стосуватися фону, ми з вами можемо використовувати таку властивість або declaration як background color, де ми можемо задавати або колір, або прозорість. Колір або прозорість. Ну, так, я цю палку не туди кудись розташував, мабуть. Далі, в якості кольору, пробачте, заливання, ми можемо використовувати зображення. Або його не використовувати. Приклад зображення, підключення зображення ми розташуємо ось тут. Так, кудись я його не туди додав. Бажав окремий текстовий блок створити. Отже, так виглядає приклад використання підключення зовнішнього документа в якості зображення. Але де буде розташовано це зображення? Яка частка цього зображення буде використовуватись, ми з вами можемо впорядкувати за допомогою додаткових елементів. Це позиція. Згори, знизу, справа, зліва, по центру. Це значення, мабуть, може бути, та відсотки. Background position, top left. Це приклад. Якщо у нас не вистачає розміру елементу, ми можемо використовувати повторюваність, ну, створення текстури. У нас є таке значення, як повторюваність, background repeat. Repeat за вісю X, повторюваність текстури за вісю Y, остановка повторюваності. Можливо застосовувати фіксований фон на ваших веб-сторінках під час пересування, або, наприклад, інакше, щоб фон прокручувався із сторінкою. Ну, взагалі це за умовченням значення у нас існує. Ну, тобто ми можемо використовувати кольори, можемо зображення, повторюваність зображень, підключення та розташування за певними позиціями усіх цих елементів. Отже, це базові відомості, які ми з вами могли використовувати. Дуже корисно розуміти принципи праці з блочними елементами, їх розташування та використання. Частіше за все ми будемо використовувати в якості структури. Я ще раз додам
цей приклад, який ми вже використовували в попередніх наших заняттях, це блочні елементи. Ну, я вам нагадаю, що це шари. Звичайний блочний елемент, який ми можемо використовувати завжди, це блок div, а вже ж ніхто від нього не відказується. Але, якщо ви бажаєте створити семантичне ядро для того, щоб розуміти, ми частіше замість дівів можемо використовувати або секції, або головна та нижня частина. А для навігації tag navigation nav можливо використовувати. Ну, то так вам краще буде. І ви будете розуміти, що за зміст ви оформлюєте. Отже, для того, щоб розташовувати елементи на екрані, нам потрібно знати, як їх позиціонувати, і частина цього позиціонування у нас це можливості по властивостям для цих документів по відступам, наприклад, да? Отже, ми з вами, так, я спробую картинку, ось вона, тут невеличку картинку. Тобто у нас існує блок div, ну або інший блочний елемент. Базовий параметр цього блоку div – це ширина та, наприклад, висота. Ну, трохи ми на прикладі, давайте це подивимось. Ось у нас існує якийсь, ну, нехай це блок буде article. Ми все це запхали у блок article. А для цього блока, якщо я тут помилок не наробив, ми створимо наступне правило. Тобто ми з вами знаємо, що існує його фізична висота та якась фізична ширина. Ширина у нас, наприклад, нехай буде 300, ой, пікселів, да? Та якась висота. Я завжди роблю якісь помилки. Але візуально, навіть якщо я це зробив без усіляких помилок, ми з вами не бачимо, на що це все вплинуло. Спробуємо додати дуже цікаву властивість. Так, чомусь я не бачу тут. Ось вона. Тобто хейтс висота 200 пікселів. Тобто в цьому блоку, взагалі-то існує в цьому блоці акантовка, але ми цю акантовку не бачимо. І існує такі властивості, які дозволяють вказувати, яка саме акантовка, з якою лінією. Я обрав тип лінію solid. Замість соліда це може бути дешет, там з різними налаштуванням, пунктирна, штрих-пунктирна та таке інше, та кольори, які завгодно ви можете використовувати для та товщини. Ну, борди. Товщина в пікселях нехай буде 5 пікселів, щоб нам зручніше було це бачити. Отже, це розміри. Я трохи загубився, забув про що розповідаю, пробачте мене. Отже, ми розглядаємо властивості
кожного з цих блочних елементів. Це його фізичні розміри. Окрім фізичних розмірів, у нас існує наступний перелік властивостей. Кудись я його ось сюди, мабуть, закину та спробую надати більшого розміру. Ось, нехай це буде ось таким чином виглядати. Тобто у нас з вами є відступи з гори до або батьківського елементу, або до наших границь вікна оглядача. Margin, так зване, відступи. І ми можемо назначити ці відступи за певних режимів. Ну, наприклад, якщо ми поставимо значення відступів Margin Auto, цей блок буде встановлено за центральною часткою. Ну, знов таки, ми можемо подивитись синтаксис цих відступів, margin, CSS, для того, щоб побачити, наприклад, документації до Mozilla, як можливо задавати ці маржини. І у нас існує повний синтаксис, наприклад, ось таким чином з усіх боків ми можемо надати цих розмірів. Ось таким чином. Тобто відступ нехай буде 50 пікселів, це згори. Далі за годинниковою стрілкою ми, якщо я не помиляюсь, отримуємо ці відступи і цей 50 праворуч, 20 знизу, 0 ліворуч. Ну, спробуємо надати 20 пікселів для того, щоб посунути це. Це повний синтаксис за усіма боками. Ще раз повторюю, за годинниковою стрілкою, починаючи з верх, право, низ, ліворуч. Є скорочені варіанти, якщо ми звернемося до документації, які дозволяють вказати, так, я загубився у цих вікнах, на жаль, як завжди. А, вони у нас ось тут були. Які дозволяють нам вказати декілька варіантів. Ну, наприклад, встановити нульове значення. Ось сюди ми з вами отримуємо нульовий відступ. Встановити 20 пікселів, ми з вами отримуємо відступ 20 пікселів або 50 пікселів ось з усіх сторін. Це інший варіант. Варіант, який дозволяє нам задавати відсоткове значення та таке інше. Взагалі синтаксис, якщо ви бачите, існує додатковий margin top, right, bottom, left та таке інше. Можливо це задавати за горизонталлю, за вертикаллю та таке інше. Ну, ми все це розглядати не будемо. Важливо розуміти, що існує відступ зовнішніх елементів, існує відступ внутрішніх елементів, це так званий падінг. Ну, ми його можемо відсюди здублювати та встановити його значення 25 пікселів, наприклад. Да? Ось, з усіх боків ви отримаєте відступ від границі блочного елементу до внутрішніх елементів, які там розташовано. Отже, це
те, яким чином задається цей падінг. У падінга існує також, як і у маржина, існує маржин топ, маржин там ще щось, да? Згори, ліворуч, праворуч. Так і падінг має ці самі властивості. І також ми можемо задавати таким самим чином повним синтаксисом за чотирма сторонами цього блочного елемента значення, ну або інакше, за часово-годинниковою стрілкою так само все це задається. А також існує можливість розташування на сторінці. Воно буває фіксоване абсолютно та відносне для того, щоб ми розташували ці блочні елементи друг відповідно другого. Ну, наприклад, у нас буде декілька таких блоків. Як вони за умовченням будуть розташовані, ви вже бачите, якщо воно переноситься на інший рядок, якщо не вміщується. Нехай це буде ширина 100 пікселів. Спробуємо з таким чином. Ви бачите, блочні елементи, вони не строкові, вони в стовпчики у нас ось таким чином додаються. Якщо потрібно це змінити, ми відповідним чином вже так званий потік будемо змінювати. Ну, теоретична частина на сьогодні, мабуть, досить. Я вам дякую за увагу.